переможною ходою ми крокуємо на телеканалі М1, і ви бачите технологічно просунутих, як завжди, красивих Лавіка. І дуже умних, і з осівшим голосом і за вихідних, містером Сані. Сьогодні ми будемо дарити порцію IT-флюїдів, вдохновлятися побіднішими IT-технологіями і стартапами. Вместе з нами на стартап-шоу на М1 ми починаємо. Сьогодні у програмі ви дізнаєтеся про будинок, який взагалі знаходиться без електрики і без гаджетів. Ми узнаємо також про дизайнерську одежду, зроблену із кошачого корма. Ого! До цього слід додати, хто такі нивкамени. Узнаємо, як із ній використано або автомобілі організувати успішний і такий продуктивний стартап. І нарешті конкурс, який дозволить вам забрати як чашку, так при цьому запас кави на цілий тиждень. Якщо розглядати сьогоднішній день під мікроскопом, то чи треба вам нагадувати, що у 1945 році сталася величезна подія, і ми тепер святкуємо та відпочиваємо під час Дня Перемоги. Ура! Розискуються яркі, нестандартні і інноваційні ідеї для конкурсу «Ідея X» від Nescafe 3 в 1. Побідитель обов'язково отримає смартові подарунки, а також поїздку в Каліфорнію. Деталі на ideaxnescafe.com.ua. Одне з запитань, над яким вже працює ця креативна молодь, це які нововведення допоможуть зберегти навколишнє середовище у сучасному місті. Найкрутіші ідеї з онлайн-платформи конкурсу ми озвучимо у нашій програмі, тож обов'язково залишайтеся на зв'язку. Коли ми сьогодні з Лавікою підіймалися офісами М1, я зрозумів, що найбільш екологічний вид транспорту – це якраз підбори Лавіки. Ножки, ну правильно, тому що каблуки, бачиш, вони не мнуть травку, вони мнуть її виключно частично, але зато впиваються в землю. Екологічно ли це, як ти думаєш? А мені більше цікавить, тобто тепер тебе можна називати екомобіліті? Відьмо, так. Давай узнаємо, що таке це слово екомобіліті у наших знаменитостей. Экомобилити. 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 Эко. Ну, понятно, понимаешь, что такое эко. Это такое что-то. Это автомобильчики, которые... Средства передвижения. Экологического вида. Человек, ходящий пешком. То есть подвижная морковка. Экомобилити, оказывается, это использование транспортных средств, которые не вредят окружающей среде. До речі, хлопець з Німеччини розробив цікавий стартап, при цьому ще й нагрів ручки. Іншими словами, перекладаю, заробив на цьому. Звати хлопця, подивимося, Олівер Лундштенд. Так, і він зробив стартап, який має назву CarZap. І якщо так коротко і зрозуміло пояснювати, то у нього був електромобіль. Стояв постійно у його гаражі. І при цьому він підрахував, що лише 2 години за цілий тиждень він користується цим автомобілем. І вирішив, що треба якраз на цьому заробити гроші. Він відкрив спеціальні парковки, зареєстрував свій бізнес і просто віддає свою автівку усім, хто хоче скористатися, але ж, звичайно, так, за гроші. Він ще запатентував таку річ, як ZapKit. Це пристрій, що дозволяє вмикати автівку без ключа запалення. И также есть определенные устройства, приложения на мобильном телефоне, которые заранее устанавливаются. Таким образом, человек может знать, где же находится этот экомобиль, который желает он себе арендовать, взять в аренду буквально несколько часов. А без ключа зажигания владелец автомобиля, собственно, подходит и на самом деле вот рассчитывает немцы, что это даже дешевле, нежели такси. Еще есть такой дизайнер Котель Джелебот, который делает реально креативно утилизирует вещи и с помощью этого еще и делают свою дизайнерскую одежду. Девушка использует материал, который является бесполезным сейчас для общества. Например, кошачий корм. Множество пачек упаковок в основном складываются в мусорку. Тобто вона проробляє все це. Вона на самом деле шьет целые серии одежд своих. Поставлюся зараз фотографии, я бы собі придбав усі блокноти, зроблені из виниловых платформ. В Бразилии, возле Рио-де-Жанейро, построен очень интересный эко-отель, который называется Leaf House. Его особенность в том, что используются полностью зеленые технологии в дизайне и в внутренней отделке всего здания. Все там сделано абсолютно из натуральных материалов, а именно камни, дерево. Но интересность еще также этого отеля в том, что они беспокоятся о природе. А крыша, которая покрывает полностью все домики на территории этого эко-отеля, она вместе с этим еще и собирает дождь, дождевую воду, а значит, этот эко-отель пользуется природными ресурсами. Як, я питаюся у вас, як завдяки вашій креативній ідеї потрапити до самої Каліфорнії? А спеціальна програма посчитає кожну каплю використаної води.
До цього, навіщо Google та Yahoo звичайні кози? Также мы познакомимся еще с крутыми ребятами, которые делают апгрейды одного из районов Киева. Далі буде ще більш прогресивніше. Зустрічаємося о 15:30 на М1.